Як ти це отримав? Неважливо. Що там? Там те, що допоможе тобі пройти технічну співбесіду, отримати офер за 24 години та бонус до 4 тисяч доларів. І що це за чудове місце? EPAM. В кейсі список EPAM Hiring Weeks. Шанс швидко попасти в EPAM. Місце, де інженер може рости як інженер, а не йти в менеджмент. Шанс доторкнутися до секретів Engineering Excellence або змінити технологію та проект за позовом серця. І головне – отримати доступ до глобальної експертизи EPAM. Скажи, воно того вартувало? Кожної хвилини. EPAM Hiring Week. Воно того варте.